1,29. Я приїхав в двір, став і тоді випав. Ми зовсім інші. Давайте так. Вирубай. Вони мають право. Вирубай, нахуй. Хтось реагує взагалі неадекватно. Я не нарушав на лівому повороті. Я, блядь, включав поворот, а ви мене, блядь, зупинили. Щоб не порушувати закон, на мою думку, треба, щоб людина сама в собі переборола оце, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Значить, якщо, наприклад, інші порушують, а чом би я? Інші переходять там дорогу, а чом би я не перейду, якщо інші переходять? Перш за все, треба дивитися на себе, а не дивитися на когось. І тоді, я думаю, що буде хоч якийсь порядок. Добрий вечір. Добрий вечір. Поліція міста Луцька. Так. Що у вас тут відбувається? Нічого. А чого так шумно? Спати лягаю. На годину дивилися? А чи камери знімає, вибачаюсь? Це не вас знімає камера. Ну, я бачу камеру. На годину дивилися? Так, звичайно. Пізня година, порушуйте режим тиші, знаєте таке? Так. Давайте лягайте спати вже. Вже другу ніч лягаєте спати? Все, зараз лягаємо, все. Як все, лягаю спати? На попередження взагалі не реагуєте? Ви попередження мені не бали, вчається. Ми даємо попередження зараз. То ви даєте, так? Ще одне попередження будемо... Я вчора що казав? Вчора було вчора. Вчора? Ну, то які вже, блядь... Я поняв, ви... Та, блін, в зоні АТУ, а вони тоді буширять, які вже де? Які вже де? Треба вчора. Які? З ким ви тут? Рік часу, тут постійно це робить. Хто власник квартири? Я власник квартири. А хто ще є в квартирі? Квантрант мій. Це хто спить? Мій квантрант. Мій квантрант. А що ви шовляєте? Спиваєте? А? Ви спиваєте? Ну а що ж там? Давайте, включайте телевізор, щоб ми зараз чули, і лягайте спати. Ну я можу його тихіше зробити, я не маю ще права. Ще один виклик і будемо на вас оформляти квартиру. Добре, все звичайно. Все. На вулицю Відродження надійшов виклик про те, що... Громадяни, сусіди порушують режим тиші. Приїхавши на місце події, було виявлено осіб в п'яному вигляді. От, відкрили нам двері, ми їм зробили зауваження. Вони сказали, що будуть себе поводити тихіше і вже будуть лягати спати. Ось. Сусіди вийшли, сусідям сказали, що якщо буде повторюватись дане порушення, щоб телефонували на 102, і будемо вже з цими громадянами зовсім по-іншому розмовляти. Тобто будемо оформляти адмінматеріали на даних громадян. В подальшому будуть оплачувати штраф. Хлопці, я заїхав в двір, вам тобі його все зафіксується на камеру. За те, що... Так, дуєте? Так він за рулем їхав два рази, він стільки кажав, от ззаді, почав пити. Приїхав з парнем двір, посадити вдвоєм, і тут, коротше... Бачите, це ще одна стаття. Яка? Що приїхали, починає ще пити. Ну, то, так, ми приїхали, одінилися, але... типу, так, аби почали дуйте бувати. До щелчка. Дуйте. Все. Я завжди з собою беру. 1,29. Приїхав сюди і випав. Норм. Приїхав, став і випав. Пане водій, у вас був складений один протокол по статті 130. Я приїхав в двір, став і тоді випав. Зараз показати 1,3, так? Зразу. Сходу. Аналогічно.
випив чекушку. Щось не складеться? Конічка. Чекушку, конічка. За три хвилини воно вже не показало. За три хвилини? Та ладно, ну, перестаньте. Хвилин 20 вже стоїте. В середньому від пів години більше. Так. Тому що ми тут стільки стоїмо, в принципі. Надійшло повідомлення, те, що автомобіль, даний Mercedes-Benz, номерний знак 0500, ось, швидко рухається по вулиці, от, агресивно себе поводить на дорозі. Ось. Прибули на місце, був зупинений автомобіль. Була підозра те, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Ось. Водій пройшов тест, драгер, ось, і проба була позитивна. Тобто 1,29 проміли. Тобто норму перевищувала в 5 разів. На водія було складений адмінпротокол за частиною першої статті 130 керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Отримав тимчасовий дозвіл на право керування до суду. Ось. І суд вирішить, яке покарання буде. До служби в поліції я працював в агрофірмі в своєму населеному пункті. Я сам з Рівненської області, Млинівського району, з Острожця. От, працював там по місці приписки в агрофірмі «КамАЗ-Агро» будівельником. Ну і дізнався, що проходить набір в поліцію. Давно я вже хотів в органи, але ну, в зв'язку з тим, як народ ставився до міліції тодішньої старої, якось я ну, не міг зібратися з тим і піти туди. От, а тут нова структура, якби нові люди, вирішив попробувати свої сили. Ну от пройшов і дуже задоволений тим, з цим самим перевірив себе. Рідні дуже позитивно поставилися, дуже всі раді за мене. Всі, якби всі пишаються мною, тому що це перспективна робота, як-не-як. І взагалі допомагати людям – це тільки один позитив. Мене дехто відмовляв, там, для чого чим тобі мотивувало? Воно, чим мотивувало. Ну, щоб вони йшли сюди. Ну, чому вас відмовляли? Ну, тобто, якби всі настроєні були в тому, що нічого не поміняється, все залишається за гроші, тобто, щоб попасти туди, треба гроші, а ти простий хлопець сільський, тобто, ти туди не попадеш. Ну, але це все виявляється брехнею, і це все просто слухи. Я місцевий житель міста Луцька, народився та проживаю все життя в місті Луцьку. Ну, останнє місце моєї роботи – це Луцька міськрада. Працював інспектором відділу контролю. Також працював з людьми. Моя основна задача була це ну, перевірки, в основному по засобах зовнішньої реклами, також дотримання благоустрою населеного пункту. Також були відбори, не вірив, що дійсно може проста людина пройти, просто подати там онлайн-заявку. Тобто ви не відразу стали? Ні, я не відразу став замкомандира, якби я заслужив. Угу. От так, коли ми вже місяць пропрацювали, то по результатах роботи було видно, хто найбільше так, і прагне, працює, старається. Ну і на основі цього відбирали заступника командира роти. Основна маса порушень іде від пішоходів. Це перехід в неправильному місці. Це перехід на заборонений сигнал світлофора. Також дуже багато порушень від самих велосипедистів. Автомобілі стоять на світлофорі, на червоне світло, а велосипедисти собі спокійно їдуть. Ну, ми зупиняємо, робимо попередження, усні попереджаємо про те, що можливо автомобіль виїде, ви їдете, а автомобіль виїде на зелене світло, вас просто зіб'є і все, і будуть жахливіші наслідки. Ви затратите там, наприклад, лишню ту хвилину, а ви наражаєте себе на небезпеку. Попереджаємо, хто не слухається, хто агресивно поводить себе. Ми штрафуємо тих людей. За весь період патрулювання стикалися із людьми, які підтримували, казали, що ви молодці, що ви супер, ми вас дуже давно ждали. А є такі люди, що кажуть, ви дармоїди, ви нічого не поміняєте, вам зарплату платять, а ви нічого не робите. Ну нічого, ми будемо помалесеньку їх переконувати в тому, що
все-таки щось доміняється, і будемо просити людей, щоб трошки вони йшли нам на зустріч, тому що якщо ми не об'єднаємось, то нічого не буде. От він порушив, але він от доказує, що а ось там порушено, йдіть туди, його штрафуйте. Чому ви мене штрафуєте, а чому інших не штрафуєте? Я їду там, ви самі порушуєте правила дорожнього руху. Хоча людина не замислюється, що, наприклад, коли нам приходить виклик, дійсно такий виклик безпосередньо у нас був, що сусід вирубує вхідні двері сокирою та погрожує вбивством. Ну як нам їхати і не порушувати правила дорожнього руху? З швидкістю, наприклад, нашою швидкістю патрулювання 40 км за годину та виконувати всі вимоги дорожніх знаків. Ну це нереально. В першу чергу у нас стоїть завдання – це життя та здоров'я громадян, а не правила дорожнього руху. Було завдання горіла будівля на Вишкові. Також хлопці наші приїхали і дійсно не було де поставити автомобіль. Вони поставили, так вийшло, що біля залізничної колії. Ну, їхав якийсь перехожий громадянин і просто сфотографував один патрульний автомобіль, що він припаркований з порушенням правил, і вже виставив в соцмережах те, що, от дивіться, порушують поліцейські правила дорожнього руху. Так само дуже багато їздить автомобілів, таких самих, як наші. Також пише поліція, тільки без бортового номера, і всі думають, що це ми порушуємо правила дорожнього руху. Ну, але це насправді слідчі групи їздять також. Це, треба дивитися, яка форма. У нас форма зовсім інша. Ну, ми зовсім інші. Треба людям, чим люди скоріше зрозуміють це, тим буде краще і для нас, і для них. Доволі часто приходиться використовувати поліцейське піклування до осіб, які не можуть власноруч, які не можуть пересуватися, які втратили орієнтир місцевості, які не можуть назватися, тобто вони навіть і не пам'ятають, хто вони, що вони. Оцінюємо ситуацію, якщо не потребується швидка медична допомога даному громадянину, то ми можемо доставити його додому. Якщо людина агресивно себе поводить, то ми вже веземо на освідування і в міськвідділ тоді оформляємо за статтею 178 появу в громадському місці в п'яному вигляді, що ображає людську гідність та людську мораль. З психічно хворими маємо справу, допомагаємо їх доставляти. Наприклад, є таке, що там просять про допомогу, там син чи матір когось там психічно хворий, потребує госпіталізації, ми вже допомагаємо. Це буває, що і батьки телефонують, просять допомоги, так само лікарі також телефонують на лінію 102, просять допомоги, працівники поліції, щоб допомогли доставити. Так, є такі люди, які зловживають цим. Там десь щось чули про поліцейське піклування і просто підходять, а от ви зобов'язані, там я трохи випив, мені там погано, ви мене завезіть додому. Ми пояснюємо людині, що ми не таксі. Якщо хочете, давайте ми вам допоможемо викликати таксі і ви собі їдьте спокійно додому. І все. Реагують по-різному. Хтось реагує позитивно, хтось реагує взагалі неадекватно, тобто навіть не хоче слухати. Люди привикли до безладу, який творився раніше, і їм, знаєте, зараз привикнути до того, що хоче хтось якісь порядки встановити, щоб отак було дійсно, щоб дотримувалися всі правил. Багатьом людям дуже тяжко до того привикнути. Але основна маса вислуховує все, погоджується, вибачається і в подальшому обіцяє не порушувати правил дорожнього руху. Давайте так. Вирубай. Зламає, базарю. Вони мають право. Вирубай, нахуй. Давайте так. Будемо проходити тест на місці. Так я ж не знаю. Ти вже вирубаєш. Що це не будете проходити? Слухай, ти ж зробити показуху? Давайте так. Ти думаєш, ти робиш? Це я почому хочу зробити показуху? Руки. Блять, ви що, ребята, охуєли? Тест на місці будете проходити? Олег Віталійович. Тест на стан алкоголю в сп'яніння будете на місці проходити? Я вже закрив. Ви вже її не закриєте. Закона вимога 185. Ви хочете в кайданках хіти міськвідділ? Олег Віталійович. Олег Віталійович, ви хочете їхати міськвідділ? Олег Віталійович, до автомобіля. До патрульного автомобіля. Олег Віталійович, до патрульного автомобіля. Олег Віталійович, до патрульного автомобіля. Будете проходити тест на стан алкогольного сп'яніння?
Будете проходити? Я думаю, не буду. У нас є відеоматеріали, які підтверджують, що ви були закриті. Обов'язково. В судовому процесі. Обов'язково. Ні, почекай, чому? Я не їду нахто. Покажи мені, де я був за кермом. Вася, бери пояснення, що відмовляється. Почекай, я не відмовляюсь, покажи, що я був за кермом. В судовому порядку. А, не зобов'язано. Ти повинен мені показати, де я був, коли я був, що я був. Покажи. Зараз, так. Да. Покажіть мені, де я все, був. Все, відмовляється, так, Олег Петрович? Я не відмовляюсь, але ти мені покажи, де я був за кермом. Покажу. Вже показую. Все фіксується ось на цю камеру. Документи. А, почекай. Я вилучаю ваше посвідчення водія. Ти? Ти не маєш права мої документи брати в руки. Добре. Не маєш права, без дозволу мого брати в руки. Ви мені передали. Я не передав. Вже їх назад не віддав. Ти вже... в мене забрав з кармана мої документи. Добре. Будь ласка, поверни його сюди. Я його не буду, я його не прав, я його туди лежу. А, ти вкрав. Відбирайте пояснення, що це. Що... Будь ласка, верни мої документи. Люди добрі, блядь, прийшли працівники ГАІ, блядь, зупинили. Не спорю, може і нарушив, не спорю, може нарушив. Але нігер виймати документи з кармана. Виїжджаючий забрав кивох, не включив лівий поворот. Може його не включив, може я щось і зробив неправильно. Але працівник ГАІ не мав права забрати в мене з лівого кабінету кармана документи. Хай покаже мені своє. Він каже, що він старший начальник групи. То хай покаже мені хоч як в рук, блядь, в глазах, хто він такий. До рішення суду я вилучаю посвідчення водія. Ти в мене нема права з кармана забрати. Ти відмовлявся? Я не відмовляюся, але я хочу бланк А4. Сюди ж ти в мене забрав права. Купити автомобіль. Привези мені бланк А4, а тоді я пройду. Тобі, блядь, медогляд, хуйогляд, духів, все остальне. Машиною за рулем. Я заїжджу в тиждень по 2-3 тисячі кілометрів. Так як ви безалкогольне пиво пили, якщо від вас зараз чути алкоголем? Безалкогольне, балтку, нульовку. На заправку його не буде чути алкоголем. Буде. Повірте, буде. Дивіться, у вас явні ознаки алкогольного сп'яніння. Нечітка річ. Раз. Тому що я очі злий. Червоні. Ти мені кажеш, що я виїжджав з Бога. Я виїжджав з Бога на поворота ліво, не повернув. Я не міг виїхати. Немає страхового чекай, поліса. Чекай, у мене є страховий поліс. У мене є грін-карта Євросоюзу. Ні. Це карта, яка дозволяє. Почекай, почитай законодавство, блядь, Євросоюзу, почитай за ВОЗ, транспорт. Ми знаходимося в почекай, незалежній країні Україна. Ти на що складав? Ще я нічого не складав. Як це значить не складав? О, там хлопці складають в автомобілі перед вами. А ти що ж тут робиш? Контролюю, щоб ви себе в порядку тримали. Бачиш, ну, в нас порядок веде, ну, контролюєш. Пацани, Владі, тримайте. За те, що ви не включили лівий показник повороту, при повороті з проспекту Відродження на вулицю Максима Кривоноса. А це Кривонос, якого? За це передбачено. Так, за це передбачено. На ручку з листочку. Зараз почекайте, дозвольте я вам поясню. Цю постанову ви маєте право оскаржити протягом 10 днів з дня її винесення, тобто із 05.03.2016 року, із сьогоднішнього дня. Сьогоднішнього. Так. Я мені, будь ласка, дані штраф, цього цієї людини. Перепрошую, дивіться, слухайте до кінця. Штраф на вас накладено 425 гривень. Добре, цей штраф потрібно сплатити протягом 15 днів з дня винесення постанови, тобто із сьогоднішнього дня. Да. Якщо ви не сплатите штраф 425 гривень, на вас автоматично буде нараховано 850 гривень. Якщо ви не сплачуєте штраф 850 гривень, ваша постанова подається в виконавчу службу. Виконавча служба накладає арешт на ваше майно, відповідно відбуватиметься стягнення. Якщо працюєте, так, якщо працюєте на державній роботі, відповідно з державної роботи. Підпишіться. Ну дай почитай. Дайте, як він почитає, він має повне право. Будь ласка, я хочу, ну будь ласка, я чекаю. Щоб його дібати з зором. Ну як він ознайомиться? Якщо працівник ГАІ. Будь ласка, шановний, вам, якщо у вас вада зору, я ближче підійму. Якщо працівник ГАІ злазить до мене в карман і забирає у мене документи на машину і техпаспорт, чому я не можу взяти ваш акт? І почитати все був в руках. Поясніть мені, чому? Позвольте, я до вас, ви складете його в карман. У мене є підстава вважати, що ви зіпсуєте дану постанову. Але буде його зіпсувати. Ну, я не впевнений. А хто ж тебе, блядь, так вчив писати? Господи, ні, мене... Виражайтеся, будь ласка, культурно. Якби культурно не можна виражатися. Це листок, тому що я не нарушав на лівий поворот. Я, блядь, включав поворот, а ви мене, блядь, зупинили. І листочка мені не даєте вже... Вибачте, третю годину. Є. Я Сергій, постанови, а тоді він має розписатися. Шановний, так. Ну, в нашому селі так роблять, не знаю, як в вашому селі. А на кого писати? Ви повинні знати верхушку. Хто верхушка?
Будь ласка, копію постанови. Мені постанова не цікава, це завтра буде адвокат. Не хочете забирати? Ні, адвокат рішать. Я хочу написати заяву. Пояснення, дай. Тільки що ти сказав? Я хочу написати, що такий працівник ГАІ. Мені що обіцяв, що мені поворот дасить. Я не рву. Чому я рву? У мене ціла колійка. Ти мені які шукаєш, ти забереш мене права. Якби ти не був у формі, ти був мені морду. Під час патрулювання в 151-му екіпажі з напарником помітили підозрілий автомобіль на литовській реєстрації, і біля якого крутилися особи з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Вирішили зачекати декілька хвилин, зупинилися на стоянці, виключили світло. Автомобіль, зачекавши хвилин 5-10, автомобіль почав рух. Помітили, як виїжджав з заправки, не включив показчик поворота. Повертав наліво, не включив показчик поворота. Вирішили зупинити автомобіль. Зупинивши водія, виявилось, що він має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Нечітка річ, почав нецензурно виражатися, був запах золотової порожнини. Запропонували водію пройти тест на освідування на місці, на проходження, на огляд стану алкогольного сп'яніння. Водій відмовився у присутності двох свідків. Запропонували водію проїхати в наркодиспансер, від чого він теж відмовився. На підставі цього було складено на водія 130-ту автоматично, тобто відмова від проходження, тобто це він автоматично підтвердив, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Це все було у присутності двох свідків. Також водій даного транспортного засобу не мав всіх документів, які потрібно було, тобто не мав страхового полісу. Даний автомобіль будемо затримувати на арешт-майданчик, так як немає документів РАС і немає тверезого водія, який може забрати даний транспортний засіб.